Найближчим часом відкриється кардіологічне відділення і приймально-діагностичне відділення міської клінічної лікарні номер 10. В рамках проєкту президента України «Велике будівництво» влаштовується сучасне обладнання, таке як комп'ютерний томограф, вже влаштований. Наразі ми отримуємо ангіограф та магнітно-резонансний томограф, ендоскопічне обладнання для належного функціонування за міжнародними стандартами приймально-діагностичного відділення і кардіологічного відділення. Надання медичної допомоги буде багато профільної роботи так званих мультидисциплінарних команд. Тобто пацієнт, який надійде до приймально-діагностичного відділення, отримає всебічну і всеохоплюючу медичну допомогу, і це буде цілодобово і в ургентному порядку. Буде розмежено коридори пацієнтів, тобто ми будемо отримувати пацієнтів як за червоним, жовтим, зеленим коридором, тобто надавати допомогу невідкладно, екстрено і планово. Будь-який хворий може звернутись і отримати допомогу в залежності від того обсягу, який він потребує. Це все в рамках нового проєкту і так названих міжнародних стандартів буде відкрито незабаром. Ми запрошуємо всіх найближчим часом, і це буде новий стандарт надання медичної допомоги, і наша лікарня буде відповідати сучасним стандартам лікарні інтенсивного лікування другого рівня. Це міжнародний стандарт, який забезпечить якість надання ургентної медичної допомоги.